Антуан Арно не поскупився на коментарі щодо вагітності дружини. Сподіваюся, дитина успадкує мамину вроду і добре серце, а від татка – почуття гумору. Головне, аби не навпаки, пожартував мільярдер у Фейсбуці. Чоловік додав, що дуже хвилюється, адже це його первісток. А 31-річна модель написала, що вдячна всім, хто ставиться із розумінням, і виявив терпимість у перші місяці її вагітності. Особливо тим, хто не знав, що вона при надії. Адже траплялися і непорозуміння, розповідає модель. Один із працівників, приміром, поскаржився асистенту Водянової. Мовляв, у зірки нервовий зрив, бо вона весь час їсть у машині. Для Наталі це вже буде четверта дитина. Поповнення родини Антуан і його кохана чекають у травні наступного року.